Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Росія надалі захищатиме своїх громадян. Питання на контролі у президента та уряду Росії. 22 роки, більше 2000 випускників. Тераспільський юридичний інститут святкує черговий день народження. Конкурс «Людина року» стартує, правила та умови дещо змінились. Новий штурм Євромайдану. Починаємо з подій в Україні. Ситуація в державі загострюється. Сьогодні вночі «Беркут» оточив мітингувальників на Майдані Незалежності. Протестувальникам зачитали постанову суду про заборону блокувати вулиці, і спецназ мирно, без застосування сили, став відтісняти активістів з вулиць Інститутської, Михайлівської та Європейської площі. Одночасно щільні загони правоохоронців відтіснили їх біля мерії. У ній залишилися учасники Майдану. Після штурму під міськадміністрацією комунальники почали швидко прибирати залишки барикад, вантажівками встигли вивезти тонни сміття. Але рух у центрі, як і раніше, заблоковано. Зранку під центром протистояння стала київська мерія. Учасники акції протесту, які забарикадувалися всередині будівлі, поливали спецназ з бранспойтів водою. З другого поверху кидали димові шашки і поліна. «Беркут» зняв облогу і поїхав. На Майдані Незалежності, де оточення також знято, демонстранти почали зводити нові барикади замість розібраних силовиками. Глава МВС Віталій Захарченко покладає на мітингувальників відповідальність за транспортний колапс у столиці, але підкреслює, що силового розгону не буде. Про те ж говорить президент країни Віктор Янукович. У Маріїнському парку та на площі Конституції біля Верховної Ради в той час збираються прихильники правлячої партії регіонів. Рятівні служби відмовилися встановлювати обігрівальні пункти на Майдані, опозиція оголосила чергову мобілізацію прихильників, а влада запросила на загальнонаціональний круглий стіл, скликаний з ініціативи екс-президента Леоніда Кравчука і представників Майдану. В результаті нічного штурму Євромайдану постраждали 30 осіб, госпіталізовано 6 мітингувальників і 9 правоохоронців. Уряд Росії гарантує благополуччя своїх громадян у Придністрові. Про це заявив сьогодні віце-прем'єр Дмитро Рогозін у ході урядової години в Державній Думі. Питання про те, що буде з росіянами після того, як Молдова підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом і визнала своєю державною мовою румунську, поставив депутат від ЛДПР Роман Худяков. По Придністров'ю ми зараз підписали новий протокол замість того, який був раніше – Жуков-Смирнов, сказав Дмитро Рогозін. Разом з президентом Шевчуком ми здійснюємо заходи прямої економічної підтримки, зокрема соціальних груп, які опинилися в найбільш складному становищі. Розгорнуто програму будівництва об'єктів соціального забезпечення, ясла, школи, лікарні. 12 об'єктів ми повинні будемо побудувати до середини наступного року, цитує віце-прем'єра Ітар Тас. Дмитро Рогозін також запевнив, що придністровське питання перебуває на контролі у президента Володимира Путіна і Рада безпеки Росії постійно його розглядає. Тому ми, свої громадяни, їх там близько 200 тисяч у Придністрові, в образу не дамо. Це я вам гарантую, сказав на закінчення заступник голови уряду Росії. Подвійне свято. Тераспільський юридичний інститут сьогодні відзначає 22 роки з моменту заснування та 10 років у статусі вищого навчального закладу. На урочистому зібранні були присутні голова уряду Тетяна Туранська і представники влади республіки. Побувала на святі Влада Вдовіченко. Свою майбутню професію Роман обрав ще у дитинстві. Він служитиме в міліції, як батько. Заради здійснення мрії юнак навіть залишив Іспанію, куди переїхала його сім'я, і повернувся у Придністров'я вступати до ТЮІ. Каже, тільки тут збереглися класичні основи освіти правоохоронців. Майбутній оперуповноважений карного розшуку труднощів в роботі не боїться. Ну, а якщо її не будуть робити такі, як я, то хто так? Якщо її не будуть робити такі, як я, то хто тоді? Адже люди, які обирають таку професію, усвідомлюють весь ризик. Але така робота потрібна, вона цікава, складна і небезпечна. Цим і приваблює. Сьогодні на урочистому зібранні педагогів вишу нагородили медалями й грамотами президента і Міністерства внутрішніх справ. Привітати зі святом курсантів та їх викладачів прибули й представники керівництва республіки. Тетяна Туранська наголошувала на великій відповідальності випускників ТЮІ перед батьківщиною.
Іменно ви сьогодні достойно поповняєте ряди. Саме ви гідно поповнюєте сьогодні лави придністровських правоохоронних органів. Сьогодні перед вами стоять складні завдання, що відповідають духу часу. Суспільство висуває до вашої роботи високі вимоги, чекає від вас серйозних результатів у боротьбі зі злочинністю, корупцією та іншими загрозами безпеці нашого суспільства. Інспектори карного розшуку, слідчі, дільничні інспектори та юристи – всього більше 2000 випускників. За 22 роки Тераспільський юридичний інститут пройшов довгий шлях від середньої школи міліції до класичного вишу. Зараз випускники ЦЮІ працюють в різних підрозділах Міністерства внутрішніх справ, слідчому комітеті і прокуратурі. Виш виховує гідних хранителів законності та правопорядку і постійно вдосконалюється. Перспективи розвитку пов'язані насамперед з тим, щоб вийти на новий якісний рівень освіти, на новий рівень підготовки фахівців, які були б затребувані і знаходили собі гідне місце роботи. Зараз у Тераспільському юридичному інституті працюють над підготовкою навчальних програм третього покоління, що відповідають усім стандартам російської освіти. До опрацювання законів про пайові збори і забезпечення гарантій розрахунків з громадянами, які мають право на земельний пай, триває. Міністерство сільського господарства залучає до законотворчості всі зацікавлені сторони і, в першу чергу, пайовиків. Обговорення ведеться в кожному населеному пункті республіки. У селі Роги до Бесарського району на міністра сільського господарства чекали в першу чергу ті, хто, як гадає, має право на земельний пай. Це пенсіонери, працівники бюджетної сфери, спадкоємці колгоспників. Недовольні. Люди незадоволені. Працювали стільки років у колгоспі і залишилися без паїв. Закон ніби проти народу. А це вже село Цибульовка. У його мешканців теж питання про право на пай. За радянських часів всі вони працювали на полях колгоспу «Дністровський». Підприємство «Мільйонер». Наприкінці 90-х спіткала така ж доля, що й інші. Землі розпаювали, і багато колгоспників залишилися не при справах. Я уволився. Я звільнився, вважаючи, що я у списках, тому що земельний пай ніхто не має права відібрати. Але коли подали в район списки, мене з них виключили. Дійснував закон. Діяв закон, який передбачав, що паї отримують ті, хто працював у колгоспі не менше року, і пенсіонер, який звільнився з колгоспу. Якщо ви в колгоспі щось вирішили інше, що не відповідало умовам, це було не за законом і було анульовано. Щоб ми могли вас включити до реєстру і видати посвідчення на пай, треба змінити умови закону 98-го року. В основному постраждали люди, які відпрацювали по 35 років, пішли на пенсію і не потрапили до категорії громадян, які мають право на пай. Одна з позицій – включити цих громадян в додаткові списки на 2014-й на основі трудової книжки. А то, хто відпрацював рік і отримав пай, а хто 25-30 років і не має нічого. Як сказав глава відомства, всі питання, які піднімали селяни, будуть вивчені, дані за ними узагальнені між відомчою комісією та направлені до уряду Верховної Ради Республіки з тим, щоб можна було внести зміни до закону про забезпечення гарантій розрахунків з громадянами, які мають право на земельний пай. Ми бачимо, як позитивні, так і негативні сторони роботи цього закону. Вирішили на виїздах зібрати більше інформації, вийти з ініціативою, щоб доопрацювати цей закон і максимально задовольнити соціальні потреби. Далі прийняти правильне рішення, щоб люди, які працювали на землі, були захищені. Поділитися наболілим і поставити свої запитання міністру сільського господарства республіки найближчим часом зможуть жителі інших сіл Дубосарського району. У Придністров'ї введені в обіг нові грошові знаки. Сьогодні Центробанк представив модифіковані банкноти номіналом 25 і 100 рублів. Дизайн і формат залишилися такими ж, зміни відбулися тільки на лицевій стороні банкнот. На нових купюрах ширша захисна нитка. При зміні кута зору зміщується абревіатура ПРБ. А в нижньому правому куті банкноти напис «Модифікація 2012». З 2000 року була проведена деномінація, як відомо. З 2000 року, як відомо, була проведена деномінація. У 2007-му – попередня модифікація банкнот. У кінці 2012 року ми повідомили про те, що будемо проводити нову модифікацію. Це робиться для того, щоб удосконалити ступені захисту банкнот. Таким чином, на банкнотах номіналом 100 рублів тепер 27 ступенів захисту, на купюрах номіналом 25 рублів – на дві більше – 29. Старі купюри номіналом 100 і 25 рублів знаходитимуться в грошовому обігу паралельно з новими аж до свого фізичного зношення.
Завтра стартує конкурс «Людина року-2013». До 15 січня Оргкомітет прийматиме документи. Умови дещо змінились. З'явились і деякі нововведення. Про них знає Ольга Марчук. Людина року – подія, яка вже 18-й рік поспіль привертає увагу придністровців. Бо переможцями стають люди, які своїми справами та вчинками творять сучасну історію республіки. Трудова доблесть, керівник року, підприємець, талант і визнання, честь та доблесть. Всього 12 номінацій. Минулого року нагороди отримали не лише вітчизняні переможці. За підтримку російських співвітчизників у Придністров'ї, людиною року став Дмитро Рогозін, заступник голови уряду Росії. За результатами минулого року найбільша кількість заявок була у номінації «Майстер своєї справи». І було прийнято рішення розділити цю номінацію. Буде майстер своєї справи безпосередньо для учасників робочих професій і здоров'я нації, де будуть представники різних бюджетних організацій, відомств і міністерств. Якщо на номінацію буде претендувати менше двох учасників, вона комісією розглядатися не буде. Вперше цьогоріч один і той же кандидат не може представлятися у кількох номінаціях. Дещо іншими будуть форма проведення конкурсу та відбір переможців. Минулого року кінцеве рішення приймалося відкритим голосуванням, і ми вже знали на засіданні, хто ж стане переможцем. Та цього року відкритим голосуванням обирають три фіналісти, а потім таємним голосуванням одного з них. І ім'я цього переможця стане відомим лише в момент нагородження. Оргкомітет, до складу якого увійшли представники держадміністрації, відомств і міністерств, приймати заявки на участь у конкурсі розпочне вже завтрашнього дня. А переможців оголосять 20 лютого. Їм присвоять почесне звання лауреата, вручать дипломи, стрічку та нагороди. І знову до новин з України. Прем'єр Микола Азаров на засіданні уряду, яке сьогодні таки відбулося, заявив, що розганяти протестуючих не будуть. Він також додав, що блокування будівель уряду та інших відомств призвело до зриву важливих економічних питань. Зокрема, до кінця року не буде погашена заборгованість із соціальних виплат. Також під загрозою формування бюджету на наступний рік. А у центр Києва продовжують стікатися городяни. Люди вишикуються колонами з усіх боків від площі Незалежності. А під Верховною Радою триває мітинг прихильників української влади. Люди стоять тут з 3 грудня. Основне гасло – «Збудуємо Європу в Україні». Традиційний відеоогляд українських новин. Далі. Янукович, Ющенко, Кучма та Кравчук сіли за круглий стіл, шукали вихід із ситуації, що склалась в державі. Перші президенти закликали відпустити затриманих євроактивістів та покарати винних у розгоні мирної демонстрації. Віктор Янукович пообіцяв посприяти звільненні тих, кого можливо, та наголосив – дії під час акції протесту мають отримати справедливу оцінку. Каже, порушення були з обох боків. А щодо євроінтеграції, вже найближчими днями до Брюсселя вирушить робоча група на чолі з першим віце-прем'єром Сергієм Арбузовим. Зазначили, вихід із кризи необхідно знайти якнайшвидше, бо політична нестабільність впливає на економіку. На заклик президентів звільнити заарештованих мітингувальників уже відреагували в Генпрокуратурі. Там кажуть, під час розгляду апеляції пропонуватимуть суду змінити запобіжний захід та відпустити затриманих. Водночас у відомстві наголошують, звільнення з-під арешту не означає звільнення від відповідальності. Після сутичок на 2 місяці під вартою опинилося 9 мітингувальників. Їм висунули обвинувачення в організації масових непорядків. За кримінальним кодексом покарання за це – до 8 років ув'язнення. Україна планує відновити переговори з Міжнародним валютним фондом, але підвищувати комунальні тарифи для населення та скорочувати соціальні виплати не буде, заявив президент. Віктор Янукович наголосив, Київ продовжить співпрацю із Вашингтоном лише на прийнятих умовах. Міжнародна ж фінустанова готова надати Україні допомогу, якщо будуть проведені реформи. Це стосується курсу гривні та цін на енергоносії. Вождя пролетаріату продовжують розбирати на сувеніри. Монумент з бульвару Шевченка так ніхто й не прибрав. Тож охоче беруть собі на згадку шматочок Леніна. Нині від нього лишилися тільки ноги, тулуб. На самому постаменті замість ілліча прапори та свічки. Повалений вождь тепер привертає більше уваги, ніж будь-коли. Біля нього фотографуються, співають патріотичних пісень. А от комуністи такими подіями обурені і вимагають покарати винних.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 12 грудня хмарна погода, вночі та вранці місцями сніг. Вітер північний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 2-4 градуси морозу, вдень близько нуля. У столиці вночі -1, -3, вдень також близько нуля. Атмосферний тиск вище норми.